Добрий вечір. Це тема дня в студії Ані Тарашевська. А тема нашого ефіру – чиї це борги? Комунальне підприємство «Гуртожиток» винно акціонерному товариству «Миколаївобленерго» 16 мільйонів гривень. І вчора енергетики почали відключати гуртожитки від електромережі. Наскільки законні дії працівників «Миколаївобленерго»? Звідки взялись борги і як розв'язати конфлікт, ми дізнаємось у заступника міського голови Юрія Степанця. Ми працюємо в прямому ефірі, наш контактний телефон 47 74 72. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Юрію Борисовичу, добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Ну, така вже ваша доля за все відповідати. Одразу зазначу, що ми запрошували до участі в програмі директора акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Олега Сивака. На жаль, ні він, ні інший представник цього підприємства до нас в студію не прийшли. Але ми маємо телефонний коментар Олега Сивака, і ви почуєте його за кілька хвилин. Тож, 4 червня 4 гуртожитки по вулиці Бутоми фахівці «Миколаївобленерго» відключили від електромережі. Обурені мешканці перекрили дорогу по вулиці Генерала Карпенка. Це в районі 2 КП. За ситуацією спостерігали наші колеги зі служби новин. Давайте приєднаємось до них і на власні очі побачимо, що там відбувалось. Так, Юрій Борисович? Давайте побачимо. По обіді жителі будинків номер 9, 11, 13 та 15 по вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту на вулиці Карпенка. Вранці в цих будинках за несплату відключили світло. Рух автотранспорту вулицею Карпенко перекрито. Близько 60 громадян вимагають негайного підключення світла в будинках комунального підприємства «Гуртожиток». Я проживаю по курортній 11. Я проживаю на курортній 11, де немає світла від самого ранку. Відключили світло за несплату боргів. На сьогоднішній день у мене немає боргу ні за що. З січня місяця у нас відрізали газ, теж боргу немає. На сьогоднішній день він не включений. На чому готувати їсти? Діти сидять голодні, я сиджу голодна. Не помитися, не приготувати нічого. Боржники, нехай відключають боржникам, індивідуально, кожній кімнаті. На сьогоднішній день плачевна ситуація. 17 мільйонів боргу за електроенергію за підприємством «Гуртожиток» в тих будинках, які у них на балансі знаходяться. Також є борги за газ, обрізали газ. Поки є домовленість з обленерго, якщо люди хоча б за травень платять повністю борги, то вони підключать електроенергію. То вони підключать електроенергію. Є кімнати боржників. Ми можемо обрізати кімнату? Обрізати можемо. Ну от, щоб я розуміла, я можу Сиваком говорити по поводу того, що ми обріжемо должників. Без проблем. Включаємо бригаду і відріжемо повністю іменно поставці електричества на кожну кімнату. Облгаз звертався, обленерго зверталися. Про те, що великі борги. На кожному під'їзді висять списки номера квартир із сумою боргу. Просили мешканців, будь ласка, сплатіть. Рухів поки ніяких. Мітингуючі не пропускали ані автівки, ані громадський транспорт. Тільки спеціалізовані машини. Пропустили і швидку допомогу, яка знадобилась дівчинці. Вона прийшла на акцію з мамою, і їй стало зле. Поки везі підключать світ. Не підключать, їдемо на Варварівський мост, будемо перекривати. Не от це, що немножко, а всі. І всі з роботи прийдуть. Будемо костри жечь, будемо там шашлики жарити, рибу, все. Люди. Ми теж хочемо жити, як інші. У них квартири, у нас общага, але ми люди. В
Втім, перекривати міст не стали. О 16-й світло в будинках на курортній підключили. Нам підключили світло, приїхав Гранатуров. Спасибі велике Гранатурову, все зробили. Підключили нам світло. Вони там будуть розбиратися з цими боргами. Звідки такі борги випливають? Ну як би все вирішилося, поки мирно? Юрію Борисовичу, зараз ми почули з вашого коментаря, що не 16 мільйонів, а 17 мільйонів заборгованість. Да, більше 17 мільйонів. Більше, по оперативним даним було, да, 17 мільйонів 125 тисяч. Задовженість комунального підприємства «Гуртожиток» перед «Обленерго». Вам вдалося домовитись з працівниками «Миколаївобленерго», світло в гуртожитки дали. І все ж таки, як вдалося домовитись? Ну, я скажу, це не тільки мені вдалося це зробити. Я хотів би сказати спасибо і Гайдаржи Валентину Васильовичу. Значит, тобто навалились всім миром? Так. Да, який ми знайшли вихід із ситуації? К сожалению, гуртожитки арестовані счета. Арестованы они уже не год, не два, арестованы несколько лет эти счета. Все деньги, которые поступают на счет коммунального предприятия, распределяет исполнительная служба. Я созвонился с начальником главного управления юстиции, Возняк Роман Иванович подключился, помог нам. Мы договорились, что все средства, которые есть сейчас на счете предприятия, они максимально быстро отправят «Обленерго» для погашения хотя бы части долга. И «Обленерго» согласилась тогда включить электроэнергию в этих общежитиях. К сожалению, на сегодняшний день мы еще средства эти не перечислили. Сейчас включилась бюрократическая махина банковская, к сожалению. То есть платежки в банке лежат с утра сегодняшнего. К сожалению, банк еще, Приватбанк, не перечислил деньги на казначейство, чтобы казначейство рассчиталось с «Обленерго». То есть вся работа техническая сделана, мы теперь ждем, когда же наконец-то Приватбанк соизволит перечислить деньги. Я сегодня общался с управляющим Приватбанка Дымовым. Дымов сказал, что все это делается в автоматическом режиме, у них это все там программы, роботы, то есть человеческий фактор исключен. Ну, я так понимаю, скорее всего, так программа настроена в Приватбанке, что платежи немножко задерживаются все-таки. Потому что сегодня могли бы уже эти деньги, там, а там сумма не маленькая, порядка там 900 тысяч, там даже до миллиона доходит. «Обленерго» сегодня могло бы получить в счет погашения там, части долга. Чтобы мы соблюли свои договоренности с «Обленерго», что мы перечисляем эти деньги, вернее, исполнительная служба перечисляет. И «Обленерго» пошло навстречу, включило электроэнергию. Мы должны выполнить свои обязательства, вот эту сумму должны перечислить им. Тобто ви практично виконуєте свої обов'язки, і те, що ви пообіцяли людям, ви вже домовились, але ця бюрократична машина, вона не дає... Так, да. Видимо, банківська програма так построєна, що ви знаєте, що головний офіс Приватбанка в Дніпропетровську, скоріше всього, поки уходить інформація туди, поки вона відпрацюється, поки повернеться назад. Проходит один, два, может там и три дня пройти, пока эти деньги зайдут на счет казначейства, с этого счета уже спишутся на счет «Обленерго». А люди повинні чекати? Ну, люди сейчас не ждут, у людей, Хоча слава Богу, є, да, в сейчас есть электроэнергия. Так. Я надеюсь на благоразумие там, правления «Обленерго», что они завтра не предпримут никаких акций, не пойдут опять отключать свет. Там. Все-таки дождутся этих денег, ну... Опять же, техническая задержка именно в банковских этих проводках, процедурах. Поэтому я надеюсь, что завтра уже деньги в «Обленерго» должны быть. Ну, давайте зараз почуємо телефонний коментар керівника «Миколаївобленерго» щодо бажання чи небажання приходити на нашу програму і щодо бачення цієї ситуації. Будь ласка, давайте послухаємо. Я однозначно не буду, тому що, ну, мабуть, не мій рівень. Якби мер був, тоді я прийшов. Я Юрія Борисовича дуже поважаю, як людину, як спеціаліста, але, на жаль, ввечері сьогодні вечір в мене вже зайнятий. Тому, якщо ми приймемо рішення про участь, то буде хтось приймати участь, хтось з наших зараз. Якщо ми тут є третя особа, є взаємовідносини між гуртожитком та ПАТ «Миколаївобленерго», а вас більше турбує питання людей, які проживають в цьому гуртожитку. Гуртожиток – це є гуртожиток. Комуна є комуна. Або ти живеш в комуні і граєш по правилам комуні, тобто один за всіх і всі за одного.
Або ти граєш вже іншу ігру, коли ти становишся індивідуалістом і відповідаєш тільки за самого себе. Ми не маємо відносин ні до чого, що діється всередині гуртожитку. Наша межа балансової відповідальності закінчується на вхідних клемах до лічильника, загального лічильника, який встановлений на вході в кожен гуртожиток. Якби це стосувалось наших прямих стосунків, якби в нас були прямі договори з мешканцями цих гуртожитків, якби були наші проблеми, дійсно наші проблеми між нами і ними, то це безумовно ми приймали участь. А тут ми приймаємо лише опосередковану участь, і там більше приймати рішення повинен гуртожитка і міста влади. Юрію Борисовичу по телефону легше відповідати, ніж вам в студії, але прийдеться вам відповідати. І поки ми слухали коментар Олега Сивака, до нас вже надходять дзвінки. Давайте послухаємо і наші глядачі. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Это рабочий заводчина комунара. У нас все саме дорогі по зарплаті, як по квартиру. Вот этот Степанец, он был выступал на сборище того же самого, в исполкома. И что толку с этого вот? Депутаты собираются, все брешут, говорят, там то есть все, 5-10, толку все кормушки поделали, базары, рынки, то есть все, это кормушки их, а госпредприятие стоит, ничего не работает. Как вам зарплаты не дают? Как можно жить, а? Юрий Борисович, будь ласка. Да. К сожалению, все проблемы, конечно, жители связывают с городской властью, хотя все прекрасно должны понимать, что есть такой государственный концерн, как Укроборонпром, на котором мы никакого влияния, к сожалению, не имеем. Это государственное предприятие, и Укроборонпром должен своим работникам, это его предприятие, завод 61 коммунара, своевременно обеспечить выплату заработной платы. Депутаты горсовета, чиновники различные, тут же мэр, там, мы неоднократно обращались, как и в Укроборонпром, там, и министр обороны, куда мы только не обращались, с просьбой, чтобы перед работниками завода погасили задолженность. Ну, как я уже сказал, городская власть не имеет влияния, это не наше предприятие, это государственный концерн, это государство обязано обеспечить выплату заработной платы работникам предприятия. Тобто вплинути на цю ситуацію? Вплинути на цю ситуацію ми можемо тільки путем переписки, опять же, обращення там всієї інстанції. Там, опять же, обращаємося там, і в Кабмін, там, і в вот Укроборонпром, щоб виплатили людям зарплату. Але це тільки може бути обращення. Тобто ні фізичного влияння, ніякого ми на нього не маємо. Лише звернення. Ну що ж, давайте повернемося до нашої теми, відключення гуртожитки від електромережі. 17 мільйонів боргу, звідки вони з'явились, якщо більшість мешканців гуртожитку своєчасно сплачують за спожиту електроенергію? Будь ласка, я не знаю, откуда ця інформація, що більшість своєчасно оплачують. Я сьогодні взяв спеціально данные по этим общежитиям, которые отключали, вот ну, вони по памяти, що вони курортная СИМ, есть ведомости, по которой люди оплачивают, там ведется учет платежей. Курортная СИМ, я посмотрел, 13 человек, 13 лицевых счетов, там где оплата своевременная, есть даже переплата какая-то, 48 это долги. Ну, вот, 61 лицевой счет получается, грубо говоря, по этому общежитию. 48 долги, это какое большинство современных платежей? Великие борги? Нет, есть долги небольшие, есть долги там по 2 тысячи, по 3 тысячи долги есть. То есть понятно, что 2-3 тысячи это никак не за месяц, не за 2, не за 3. Ну, порівняні з 16-17 миллионов, это дрібниця. Ну, этот долг надо раскладывать, 17 миллионов. Он же, понятно, не мог возникнуть из-за того, что все там не платили там и долгий период. К сожалению, предприятие возглавляли различные руководители. Когда эта ситуация началась, я даже не знаю, честно. Это, наверное, еще до Солтиса началась ситуация. У каждого жителя был один лицевой счет, на который он платил все. Там сидела и электроэнергия, там, и коммунальные платежи, и газ, и так далее, и тому подобное. И, наверное, поточные какие-то ремонты, там, когда они были в тарифах. Как разделялась эти суммы, это сейчас загадка, надо разбираться, брать.
Я так понимаю, что тарифы были занижены. Это были социальные тарифы. Естественно, предприятие работало себе в убыток и наращивало эти долги. На сегодняшний день, по сути, из 17 миллионов долга перед Облэнерго, если посчитать действительно с того момента, как население стали каждому там, по лицевому счету отдельно начислять там, электроэнергию, то, естественно, у нас электроэнергии по населению там, долго, наверное, там, ну, миллионов до 5, а в целом у предприятия 17. Ну, то есть необоснованные тарифы, которые раньше принимались, все шло в убыток предприятия. Предприятие не имело возможности рассчитываться с Облэнерго своевременно, там, с Николаем Газом, с водоканалом. Это все каком нарастало. Не забывайте, что на любой долг, любая организация, которая поставляет либо воду, либо тепло, либо газ, там, они насчитывают штрафы и пени. То есть мы должны понимать, что в этих суммах сидят какие-то штрафы еще и пени. Ну, звичайно, что це борги не лише мешканців гуртожитку, це ще і штрафи, і пені, які нараховані. А що цікаво, що мешканці КП гуртожиток, вони сплачували за спожиту електроенергію, як і за газ, за інші комунальні послуги, не напряму Обленерго, Миколаївгаз, а вони сплачували КП гуртожитку, а вже там виконавча служба розподіляла гроші. Будь ласка, куди вона їх тоді розподіляла? Ну, то есть, как я вам уже сказал, понятно, что из-за того, что тарифы были занижены явно, естественно, КП «Гуртожитку» не хватало тих денег со всеми рассчитаться, это раз. Во-вторых, тарифы, я знаю, не были включены вообще никакие административные затраты. Мы же понимаем прекрасно, что в «Гуртожитке» работают какие-то люди, кассиры те же вахтеры какие-то, коменданты общежития, которые собирали эти деньги, сдавали в кассу, потом это все везлось там в банк, перечислялось на расчетный счет предприятия. Возможно, есть и злоупотребление. Но, к сожалению, тут все проверки, что там проводились, я не увидел ни одного факта, чтобы действительно показали, что вот такой-то директор, либо такой-то директор предприятия там в свое время там эти деньги как-то вывел из предприятия. Там были вопросы там, по Солтису Олегу Петровичу, были вопросы там, по Павловичу, предыдущему директору предприятия. Но они все мелкие, по сути, там миллионы, получается, где-то зависли у нас. И поэтому надо разбираться с этим долгом. Я так понимаю, что в любом случае городская власть, депутаты наши должны брать какую-то ответственность, какую-то часть долга действительно закрывать перед Облэнерго, перед водоканалом, перед Николаем Газом, если мы принимали заведомо заниженные тарифы. Почему отключают домам, да, как вы правильно задали вопрос, там, почему люди напрямую не платили. Знаете, что у нас стоит один прибор учета на дом. Чтобы уйти от этой ситуации, начали с 2012 года вести работу, но она велась так вяло текуще, это называется прямое абонирование, чтобы у каждого, допустим, жильца общежития в комнате стоял свой счетчик, либо перед комнатой, либо там на общем счетке. Но чтобы по каждой комнате велся отдельный учет. Чтобы каждый жилец общежития заключал прямой договор с Облэнерго на поставку электричества и уже по книжке там, оплачивал там, по показаниям счетчика там, ту электроэнергию, там, которую он потребляет. Но я сказал, что очень вяло текущая у вас эта работа. У нас на сегодняшний день 37 домов не имеют прямого абонирования. 37 домов. 37 будинків в місті? В городе, да. Это те дома, которые сейчас находятся на обслуживании коммунального предприятия «Гуртожиток». Вроде бы есть заговоренность с депутатами сегодня, состоялась встреча, Александр Федорович, мэр, городской голова, собирался с главами фракций, обсуждал этот вопрос. Вроде бы есть понимание, что 10 миллионов надо выделять на прямое абонирование. Но 10 миллионов этого все равно не хватит. Мы предварительно посчитали. Ну да, згідно с финансовым планом, вы зазначили про Евгена Павловича, колишнего директора КП «Гуртожиток». Він теж у своєму коментарі для сайту «Ніквесті», він теж зазначив, що 10 мільйонів міська влада домовилась сплатити цей борг. Але тому, що Олександра Сенкевича було він з міської з посади міського голови, і він не міг виконувати свої обов'язки. Ці гроші були розподілені по інших статтях. А борг
Конечно, долг же не ушел. Если, допустим, как говорит Александр Федорович, он решил все-таки выделить 10 миллионов, и была какая-то поддержка на тот момент, чтобы закрыть основную массу долга перед тем же «Облэнерго». Но по ряду причин это не удалось, и депутаты перераспределили эти деньги, естественно, никто этот долг не закрывал. Если бы мы в том году заплатили 10 миллионов долга, естественно, был бы долг на сегодня намного меньше, и намного бы проще было бы бороться, допустим, с теми же жильцами, которые не платят. Допустим, сейчас гуртожиток начал работу, они ходят по комнатам, отключают электроэнергию именно тем должникам, у которых большой долг, свыше 2000 долг. И, как мне уже сегодня доложила директор предприятия КП «Гуртожиток», уже люди побежали платить. Даже пришла там вчера, была на митинге, там многодетная мама, там 5 детей. Пошла, сегодня 2000 заплатила долго там. По самой акции, меня, конечно, там поражает, там, некоторые жители этого общежития. Там одна очень активная была жительница, она больше всех кричала, она настраивала народ, мы не расходимся, мы закрываем дорогу, пока не включат свет в общежитии. Я у нее спрашиваю, у вас есть долг? Да, есть долг. Так идите платите. Почему из-за меня должны другие страдать? Вот я не открою дорогу, пока не включите свет. Я говорю, пойдите, заплатите, я говорю, там, за свет, я говорю. И она начала рассказывать, что у нее 300 гривен долга всего. Мне принесли когда ведомость, я посмотрел, у нее 26 тысяч долга в целом. Это электроэнергия, там, это газ, это коммунальный путь. То есть человек, сколько живет в общежитии, вообще ничего не платит, получается. Но такой долг можно набрать только, когда вообще ничего не платишь. И вот этот цинизм, и выйти перекрыть дорогу, и кричать, там, включить электроэнергию, и ни за что не платить. Но так не бывает в жизни. Если ты живешь, пользуясь электроэнергией, пользуясь газом, пользуясь водой, там, какие-то коммунальные там, услуги, пусть они там не такого качества, как хотят люди, там, но минимально есть, там, хотя бы там, кто-то подмел, там, вывез мусор, за это надо платить. К сожалению, как я сказал, что большинство, еще раз подчеркиваю, большинство жителей этих домов не платят платежей обязательно. Но є ті, які своєчасно сплачують. Юрій Борисович, у нас залишається хвилина. Будь ласка, нашим глядачам, як все ж таки уникати таких ситуацій, коли своєчасна сплата комунальних платежів не є гарантією безпеки? Страждають і ті, хто сплачує? Я тільки що сказав, це тільки пряме абонування. Я сподіваюся, ті 10 мільйонів, які депутати там, і міський голова проанонсував, що будуть виділені, мы освоим обязательно в этом году. Я постараюсь сделать так, возьмем под контроль, чтобы эти деньги были освоены как можно быстрее, чтобы, возможно, если мы освоим их, нам при перераспределении бюджета в дальнейшем, там, может, там, за 6 месяцев, либо за 9 месяцев будет перевыполнение бюджета, мы еще попросим денег, чтобы мы полностью максимально количество домов перевели на прямое абонирование. И тогда уже не будет человек, который платит полностью по счетам, не будет страдать от того, кто не платит. Будет отключать уже конкретно тому, хто не платить. Тобто ситуація, щоб уникати таких конфліктів, можлива? Звісно, так. І ми постараємося це зробити. Ну, от, треба б ще, звісно, не мешало б якусь частину долгу закрити перед «Облэнерго», але це ми будемо розбиратися з долгом, і буду доказувати депутатам, що це по вині, допустим, місцевої влади, з-за того, що тарифи були занижені, треба все-таки доплатити за це все. Но поки світло є в гуртожитках, слава Богу, і сподіваюся, є, що є його не буде зі сторони «Облэнерго», я сподіваюся, що ми так це розуміння залишиться між нами. Юрію Борисовичу, спасибі, що ви були у нас в студії, знайшли час дійти до нас і розказати нашим глядачам про цю ситуацію. Сьогодні у нас в гостях в нашій студії був заступник міського голови Юрій Степанець. На все добре.